Введення воєнного стану не позначилось на роботі органів соціального захисту у Кривому Розі, а відповідно й на виплаті соціальних допомог та пенсій, повідомили у міському департаменті соціальної політики. На сьогодні ми отримали вже вчора, сьогодні будуть виплати житлова субсидія і пільги перераховані на рахунки їх отримувачів в банківських установах або на поштові відділення, якщо виплата проходить через них. До 10 числа ми очікуємо виплату державних соціальних допомог. Соціальна підтримка стосується сімей з дітьми, осіб з інвалідністю, інших пільгових категорій. Стосовно виплат, стосовно нарахувань, у нас підвищення з 1 березня відбулося лише для певних категорій. Там збільшилася дещо допомога на дітей в багатодітних сім'ях і збільшилася допомога особам з інвалідністю з дитинства, також особам, які отримують державну соціальну допомогу, тим, хто не має права на пенсію, до 2100 гривень. Але вона розраховується не просто збільшення до 2100 гривень, але якщо, наприклад, людина ще отримує пенсію, то збільшення, на жаль, цього не буде. Тобто там сумарний розмір допомоги, якщо менше 2100 гривень, тоді проводиться доплата. Як зазначили в департаменті соцполітики, на сьогоднішній день профінансовано пенсії для городян. Станом на 4 березня пенсії були профінансовано для виплати по 10 число включно. У територіальними центрами проводиться обслуговування громадян вдома, ті, які цього потребують. Здійснюється кожна ситуація, розглядається індивідуально. Всі телефони працюють, всі управління соцзахисту працюють, прийом громадян проводиться. Тому звертайтеся, будь ласка, ми на роботі. Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.